Український танцівник, хореограф, шоумен Влад Яма. Що попало? Шоу. Любимое выражение моє. Ну, це хорошо. Бачите, вже стараємося для того, щоб да. вам було краще. Влад, скажіть, будь ласка, от ви все своє життя займаєтесь бальними танцями. Так. Що стало поштовхом для того, щоб це стало ваше хобі? Ну, насправді я просто відчув, що в мене ніби виходить одразу. Але потім батько мені розповідав історію, що коли мені було чи то 4, чи то 5 років, ми раптово попали на конкурс бального танцю. І я там просидів цілий день, він не міг витягнути звідти. І якісь такі відчуття, якісь такі моменти яскраві в мене лишились, мабуть. Я захотів це повторити. Мабуть так. Ну, ви можете з мною погодити, що вам багато вже питань задавали стосовно, чому ви поголилися. Ми знаємо, багато задавали одне і те саме питання. Чому ви поголилися? Ми знаємо, що це було створено в тій причині, що у вас був концертний тур з Лолітою Мілявською. Скажіть, будь ласка, чи зараз є ще у вас якісь відносини, чи ви підтримуєте зв'язок? Відносини? Ні, відносини навіть і не було ніколи. А тур пройшов дуже швидко, закінчився, я повернувся до Києва, мерзнув всю зиму. Мені було дуже холодно без волосся, ходив в шапці цілодобово. Але потім через, мабуть, півтора роки десь зрозумів, що насправді це було стильно і зробив вже свідомо теж саме. Так, дивіться, ми також ми помітили, що ви грали в Лізі Сміх. Ви були гостем. А, сьогодні повтор був якраз. Так, гостем у команди два капітани. Я не просто гостем, я просто одного разу прийшов і виграв. От давайте так, ну чесно скажу. Це правильно, так. Причому грав проти рідної команди, проти Запоріжжя, так вийшло. Ну, ті не запросили, ці запросили, але ж ну, пішло. А скажіть, будь ласка, чи плануєте ви надалі співпрацювати з якимись гумористичними проектами, брати в ньому участь? Ні, я планую, але ж мене мають запросити. Я взагалі поважаю гумор, мені дуже подобається. Я навіть трошки мріяв, мабуть, в дитинстві грати десь в одній з команд КВК. Але так все закінчилось в класі у 8-му, десь на шкільному рівні, і далі навіть в університеті ніде не був. Але так мені дуже подобається. Якщо це гумор класний, талановитий, то з радістю. Ви маєте таке гарне, струнке тіло. В чому секрет це вашого раціону? Взаємно. Ну, тож, також стараюсь. Ви по-своєму красивий, давайте так. Ну, по-своєму. Хтось скаже, що я як стручок тонкий, і комусь я не сподобаюся, а ви сподобаєтесь, це правда. Ну, все одно, відкрити такий секрет вашого раціону. Один? Так, можна навіть один. Один зранку, варені яйця, але тільки білок. І каша, рис, гречана каша, може бути, вівсянка. Ну, от якщо один, то так. Ну, насправді, найголовніше ввечері не їсти багато, взагалі багато жирного, багато вуглеводів. Не їсти. І все буде добре. І бажано трошки рухатись. Для відділу кадрів спеціально Влад Яма. Так. Відділ кадрів.